Почастований нами історик підняв тему восстання і воїн, котрі захватили і нас, русинов, давав свою оцінку причин цих событий. Як вам все видить? Бо це всьому були винуваті исключительно турки і османи? Удивительна передача була. Я ту передачу видів і хочу сказати, що дійсно передача високоінтелектуальна. Той історик доказав, що він знає історичні події. Може, на нашу думку, він деколи не до кінця правильні висновки робить, а це вже друге питання. Бо звучить там таке питання, акцент. Від кого найбільше пострадали русини? Русини пострадали найбільше не від турків-османів, а від австрійців-католиків, бо за те, що були учасниками усіх восстань проти Габсбургів, вони бачили, хто ворог, коли Габсбурги, вони занесли сюди і унію, а хто був противився, почали воювати. Фактично Габсбурги закрутили в Європі серію війн, і донині вони не відказалися від того. Не інвазія турків-мусульман, як було сказано в передачі, а інвазія австрійців Габсбургів була найбільшою трагедією у Європі, чи в тому числі і нас, русинов. Бо не зря не лем народ русинов карпатських, а й другі люди, другі народи, другі держави виступили проти цих злочинних австрійців. Такі, наприклад, на уважаємі держави Германія, Голландія, Англія, Шотландія, Ірландія, Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Швейцарія, Венеціанська республіка Венеція, Португалія, і княжество русинов Трансильванія. Всі ці держави виступили проти отого недоброго, що творили Габсбурги в Європі. Вони хотіли все забрати, всюди лізли, усе вмішувалися. Слав'яни в центрі Європи тоді дуже терпіли. Но терпіли меншу тяжесть від турків-мусульман, чим від австрійського поневолення тих же Габсбургів, католиків. І ми, слухаючи ту передачу, робили свій висновок, дякуючи, що там були названі історичні факти. Бо на 200 років і Венгрія, і русини лишилися в окупації пізніше католицької Австрії, а не Турції. Ось такий був результат тих воїн, тих протистоянь. Видимо, епохальна окупація Європи Габсбургами стала глобальною проблемою того часу. Зато й пів Європи, включно з русинами, століттям воювали із Австрією. То і нашому Мукачеву славна історія наших русинов, які достойно знали постояти за себе і за свої права.